Ну, магістралька стоїть до Волона, заправочний. Пішло два хороших робочих дні. От ви собі так розраховуєте. За один день можна зробити, але ну буде пальцем пхана. Треба по-людськи його зробити. Так, машинка максимум так піднімається. Зараз вам покажу. Під'їду на тележці, на такі, о, де там, що там, як воно стоїть. От у нас заправка. Заправка на кронштейні. Болтом одним 12-м прикручена, друга саморезом, щоб не проверталося округ усі. Медна трубочка з компенсаційною петлею. Пішла над балоном. Це заправочна. Заходить в мульт. Треба так робити, щоб не було нижче мульта. О, нижче балона не прогиналось. Сам мульт. Я тут же планую загерметизувати все герметичком, але після того, як поставлю електроніку, виставлю на 1 вольт датчик хола, змажу тут герметиком і його складу далі. Потім йдемо по самій магістралі. Спеціально не обрізав хомутів, щоб було добре видно. От у нас подаюча восьмерка до редуктора, не подаюча, вже вихід з мульта до редуктора. Получається коліно 90 градусів, пішла трубка фаро, до неї підв'язалась проводка. Проводка яким чином? Тут ще такий є протектор захисний, от в ньому отвір для проводки в цій точці. Тут прогиб такий, от можна надіти, потім зніму ще раз, вони без проблем, щоб для більш докладного відео. Отак воно вже буде зібране. І змажеться герметиком, щоб не попадала волога. Підв'яжеться проводка петлею, отаким макаром. Дивіться, куди проходить. Прив'язується до патрубка металевого хомутом в цій точці. Потім переходить на тонший, в'яжеться в цьому місці. Проводка разом з фаро напроти цього кронштейна в'яжеться, щоб десь не доторкалося до трубки. В'яжеться знов до грубшої ж металевої труби, залівна горловина. От у нас проводка з цим проходить над, тут якась вентиляційна трубка, над нею в'яжеться, зверніть увагу, до лонжерона крутиться петлею, вон в такій точці. Бо так як у нас трубка крутиться над, до кузова, над рамою, вона повинна на день натертись у браму. Чорна у нас рама, сіре кузов. Прив'язалась. Потім прив'язалась до бензомагістралі, от в цій точці видно. Думаю, що бензинова магістраль, щось похоже, одним словом, не до цього. Потім до магістралі з антифрізом, хомутиком в одному місці, ще в одному місці. Ще в одному місці прив'язалась на повороті. Зверніть увагу, не внизу йдуть магістралі, а збоку. Тобто площина отут от. Не має бути воно торчати нижче. Тут у нас рама знову. Окей, там. От воно пішло про трубці. Тут дуже ну, не легко прокладати, так як в кардана куча масла накидано, то повимазується. І вона має йти не під трубкою, а збоку в площині, щоб не впиралась ніде на раму. От видно, тут воно у нас пройшло, підв'язалось. Тут має у вас рука проходити без проблем такого.